Із вітальних слів та нагородження почесними грамотами лідерів уже існуючих ОТГ та голів активних населених пунктів стартував 5-й регіональний форум місцевого самоврядування і громадських об'єднань у ректораті УЖНУ. Указ президента, де передбачається, що в кінці 2020 року вже вибори до місцевих рад, вибори міських голів проводити вже після завершення реформи місцевого самоврядування. Кожен з нас проживає на території певної територіальної громади, і всі ми зацікавлені, щоб децентралізація відбувалася у найбільш ефективний спосіб. Закарпаття із вересня 2005-го не має перспективного плану формування території спроможних громад. Це одна із проблем на шляху реалізації децентралізаційної реформи у краї. Причин насправді багато, і одна з причин – це певний рівень зневіри уже територіальних громад і місцевих рад в тому, що і на Закарпатті можуть просуватися так швидко реформи, як в інших областях. Стоїть завдання за 2 роки зробити фактично по кількості об'єднаних територіальних громад біля 85% від запланованої кількості у проєкті перспективного плану. Ми хочемо, щоб сьогоднішнім заходом ми могли звернутися до обласної адміністрації, до обласної ради, щоб залучали наших представників органів місцевого самоврядування, голів, які мають проблеми. Тобто адекватно реагували, є проблема, вирішили, і все. Результатом форуму стала резолюція, яку підтримали всі учасники круглого столу. У документі проаналізовано основні причини відставання Закарпаття у створенні ОТГ, намітили вектори співпраці усіх учасників цього процесу для реалізації дорожньої карти дій основного етапу децентралізаційної реформи.